Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Діти з країн Європи та Америки поділилися космічними малюнками з маленькими українцями. І, власне, про це ми сьогодні говоримо з координаторкою заходів громадської організації Асоціації «Ноосфера» Катерина Логінова сьогодні в наших гостях. Добрий день. Вітаю вас, Катерино. Щоразу, коли ви в наших гостях, точно знаю, що все буде цікаво. Ваші та проєкти, ініціативи справді вражають щодо космічного так і напрямку взагалі цієї сфери. І знову такий класний. Що це таке? Який формат? Це конкурс чи це проєкт? От якщо говорити про все ж формат. Так, розкажу трошки. Зараз багато проходить різних ініціатив. Також вийшло, що в останні місяці багато з них сфокусовані на дітях. Але ж ми знаємо, що ситуація в країні складна. Дуже багато діток наразі позбавлені більшості аспектів звичайного життя, вони не можуть відвідувати свої дитсадочки, школи. І крім цього, також багато з них зараз не можуть відвідувати якісь позашкільні, факультативні заняття, розвиваючі заняття. Тому в Україні проходять дуже багато різних зараз заходів для того, щоб для дітей, я маю на увазі, для того, щоб об'єднати їх і націлити якось їх увагу та енергію на творчу складову, щоб відволікти їх від складних умов сьогодення. І саме тому от ми зараз організували такий захід, який називається «Ноосфера Бьозди і Карц». Це такого свого роду посткросинг для дітей як в Україні, так і за її межами. Умови участі дуже прості для дітей. Потрібно намалювати якийсь малюночок на космічну тематику, надіслати організаторам. Організатори цей малюнок перетворюють на вітальну листівку і потім надсилають іншому учаснику нашої ініціативи. Тобто таким чином учасники, маленькі художники, вони обмінюються своїми такими вітальними зображеннями, такими картинками. І потім в свій день народження кожен учасник нашої ініціативи отримує таку листівочку зі словами, також теплими словами, побажаннями і побажаннями щодо дня народження. І ось таким чином здійснюється обмін між всіма учасниками нашої ініціативи. Долучитись до такого проєкту можуть виключно українські діти. Чи є закордонні? Долучитись можуть всі бажаючі. Ми спочатку запустили на національному рівні цей такий посткросинг, але потім подумали і розширили його на міжнародний рівень. Приємно здивовані тим, що інші країни долучилися і також намалювали свої такі картинки і відправили нам для участі, для того, щоб підтримати українських дітей. Ми, до речі, проводили, це онлайн-захід, тобто це можна просто зайти на сайт, завантажити свій малюнок з будь-якої точки земного шару. Але ми також проводили і офлайн-малювання для того, щоб дітки змогли побачитись, можливо, завести якихось нових друзів та отримати також гарні такі, гарну енергію співпраці один з одним. І такі заходи ми проводили у Дніпрі, офлайн-малювання, у Запоріжжі і в Ірпені. Наскільки, відразу запитаю, наскільки важко було організувати наразі? Адже зараз велика частина дітей все ж за кордоном. Так, за кордоном ми також проводили офлайн-малювання. Ми зробили це в Нідерландах та Чехії. Ми просто вийшли на ці організації, які допомагають переселенцям-українцям адаптуватися в новій країні. І вони так дуже завзято підтримали нашу ініціативу, і такі малювання ми організували. В Україні це взагалі дуже легко, тому що ми спілкуємося з центрами допомоги вимушеним переселенцям.
і вони завжди раді будь-якій підтримці, будь-яким ініціативам, тим паче, що тут тільки позитив і тільки гарна енергія, немає ніяких витрат навіть майже. Ну, що тут потрібно? Олівець та аркуш паперу, ну, можливо, фарби у кого що є. Ми взагалі-то не ставимо ніяких меж, і дитина може малювати, чим вона хоче. Може фломастерами, може олівцями, може фарбами, або навіть просто ручкою. Повертаючись до все ж проєкту, а ви сьогодні принесли, я так розумію, кілька зразків вже тих робіт, які вже були подані так, до онлайн-платформи. Давайте їх покажемо глядачам. Вони дуже яскраві. Так, я хотіла розповісти зараз ще трошки, пару слів скажу. Це в нас не перша така ініціатива. Буквально пару речень про те, чому ми взагалі це робимо, ці космічні малюнки. Ми, окрім «Ноосфери Біоздекарт», вже 5 років проводимо конкурс дитячого космічного малюнку «Ноосфера Space Art Challenge». І робимо ми оці такі ініціативи, вони завжди безкоштовні, завжди мають якісь подарунки для учасників. Ми робимо це для того, щоб привернути увагу дітей до космосу, до технологій, до інженерії, і закохати їх в це, і показати їм, що за цим майбутнє, за розвитком технологій, щоб вони йшли в ці професії і розвивали не тільки нашу країну, а й людство взагалом. Ми в «Ноосфері» щиро віримо, що за розвитком технологій взагалі майбутнє. І не тільки ми, це наш головний організатор та ідейний натхненник Макс Поляков, він є таким навіть взірцем для нас, тому що він пройшов цей шлях, до якого ми зараз залучаємо підростаюче покоління. Він також колись мріяв будувати ракети і щось таке, так, освоювати космос. І зараз пройшло вже декілька десятиліть, і він зараз це робить. Він будує справжні ракети. Тому ми хочемо оцим показати дітям, що мрії здійснюються, і вони можуть досягти майже усього. І друга наша мета, коли вони малюють свої малюнки, оці рисунки, коли вони фантазують, вони насправді винаходять щось для майбутнього. Адже всі ці технології, які ми маємо зараз, вони колись були просто ідеєю або чиєюсь фантазією. А потім людство до цього прийшло і змогло це зробити. Саме тому ми зараз спонукаємо дітей також пофантазувати, щось таке придумати, що потім може стати нашою реальністю. Так, і ось я так принесла декілька малюночків, показати вам, що малюють діти, що вони зображають. Це саме з «Ноосфери Біоздекарт». Тобто це вітальні листівки, які діти малюють один одному. Ну, це, мабуть, це така планета тортика. Я так розумію, що це малював маленький художник, який не дуже любить солодощі, мабуть. Так, і мріяв тут про ріки з цукерками. Вона така дуже позитивна. Також ось можу вам показати, є ще такий малюночок, де космонавт несе знання в космос, насправді. Він з книгою, і він навчає інопланетних таких маленьких істот. Так, українці будуть і на інших планетах, на Землі. Так, так, що ми от бачимо, що вони несуть знання, вони думають про те, як ми будемо освоювати космос, ось космічна станція. Там дуже, дуже зелено, до речі, всередині, тобто вони думають про те, як там рослини розмістити, я так розумію. Так, тобто у дітей вже є конкретне поняття, що наш світ, наша країна, нашою землею не закінчується, що він набагато більший і є цілий всесвіт фактично. Так, фантазують дуже яскраво, цікаві малюють речі. Ми минулого року, коли проводили конкурс космічного малюнку, він в нас був був присвячений 30-й річниці незалежності України. І ми отримали найбільшу кількість робіт, це було 15 тисяч малюнків за один конкурс з усіх регіонів країни. І ми так, було навіть цікаво, ми рахували, що малює дід. Ну, звісно ж, більше всього там було планети, ракет. Вони також малюють багато дуже звірів. На першому місці це, звісно, котики та собачки, тому що це таке для них
найближче, мабуть, те, що вдома є. Але дуже багато дітей думають про те, що Україна буде присутньою в космосі. Дуже часто, дуже на великій кількості малюнків ми отримуємо якісь патріотичну символіку України. Або флаги, або герби, або просто костюми в цих жовто-блакитних кольорах, або планети в таких кольорах, або взагалі весь малюнок. І тому ми бачимо, що є в них такі скажіть, ідеї. Будь ласка, зокрема, такі ідеї патріотичні, а ви бачите там за останні, дуже моторошно так казати, за останні півроку, да, фактично, а у нас повномасштабна війна. Чи в минулому році до Дня Незалежності, коли ви проводили конкурс, також вже було багато патріотичної символіки? Також було багато. І ми почали ці космічні активності проводити, активності з малюнками, у 2019 році. З першого року було дуже багато патріотичної символіки. Найбільше, мабуть, до 30-ї річниці Незалежності, бо це була така тема, і діти про це думали. Ми об'єднували Україну та космос. Але зараз такої тематики не було, а вони ось продовжують нам надсилати малюнки з нашими прапорами. Скажіть, будь ласка, щодо технічного уточнення, ці малюнки конкретно, ті, які ви принесли, наприклад, вони малюються виключно на комп'ютері чи в... Як ви казали? Ні, всі майже всі малюнки, вони намальовані на папері. Це просто фото або скан. Для того, щоб взяти участь, потрібно ж нам електронну версію надіслати малюнку. І просто просто бачу такий високий рівень малюнків. Так, це просто фотографії гарні, але це намальовано, тут навіть видно, що це фотографія. Ось край. Так. А який приблизно от вік тих, хто малював ці малюнки, зокрема, на проєкті? Ну, дивіться, за статистикою, найактивнішим віком дітей у нас, найактивніші учасники – це діти віком від 8 до 12 років. Ну, вражає, гарно. Так, на другому місці йдуть ті, що від там, 5 до 8, а потім вже ті, що старше. Старше 12 також такі є, але їх, якщо так розділити, найменше. Скільки дітей долучилося до цього проєкту? Скільки вже наразі маєте? Так, малюнки? Наразі ми вже маємо більше 600 робіт. І я згадувала, що малюнки нам надсилали з Нідерландів та Чехії, але не тільки з цих країн. До нас також долучилися Великобританія, Сполучені Штати, Кіпр. І ще триває прийом робіт, тобто ми чекаємо ще на Скільки учасників. Скільки є ще часу? Є часу, насправді, 2 дні до 17 серпня. Включно ми приймаємо ще роботи учасників. А потім з 1 вересня настане найприємніший і найочікуваніший етап. Тому що саме з 1 вересня ми почнемо розсилати іменинникам, тобто тим, у кого дні народження, оці вітальні листівки. Скажіть, будь ласка, тобто цей етап надсилання подарунків буде тривати? Ну, рівно рік виходить. Так, рік з 1 вересня 22 до 1 вересня 23 року. Організатори технічно самі розсилатимуть, чи вже є якась є автоматична система, яка буде? Є автоматична. Ми налаштували, в нас же ж сайт, все думали, продумували всі технічні речі, тому що ми і заявки приймаємо через сайт. І там потрібно, коли ти завантажуєш свою роботу, вказати, коли в тебе день народження, для того, щоб потім же ж отримати від іншого учасника листівку в свій день народження. Це буде автоматично. Але все налаштовано, і в тому числі ми дуже піклувалися про те, щоб не брати до учасників представників деяких країн. Тому там навіть неможливо зареєструватися з території, наприклад, Росії, Білорусі, там неможливо подати якось свою заявку. Але всіх інших дуже чекаємо. Можливо, якісь є відомі учасники та учасниці? Так, ми дуже приємно здивовані і вражені тим, що участь у наших активностях беруть і такі відомі діти України. Так, наприклад, Емелія Анісович, така дівчинка стала відомою в нас на початку війни, в перші місяці, вона в київському бомбосховищі
співала пісню «Скриженого серця». Так, дуже проникливо. Серед дітей її віку це дуже популярний мультик і пісня взагалі, але вона так це цим своїм голосом так це співала, що стала відомою майже на весь світ. І вона також нам надіслала свою роботу, їй сподобалася наша ініціатива. Взяла участь і буде чекати на свою вітальну листівку від інших учасників. Слухайте, Катерино, от хочеться кілька слів, кілька тез про те, от, що маленький дитячий малюночок – це насправді не дрібниця. І особливо не дрібниця, коли тема космічна і коли це все відбувається онлайн. Яку силу має такий маленький малюнок для дитини наразі, для української дитини наразі? Мені здається, тут навіть декілька складових. По-перше, це класна арт-терапія. Ми віримо, що арт-терапія, вона дуже допомагає дітям мати якісь такі позитивні емоції більше і переключатися більше на позитивне. Ми проводили декілька, з початку війни для дітей, ми проводили декілька заходів онлайн-вебінарів з арт-терапії, коли малювали разом з дітками. Там ми з ними в режимі онлайн мріяли і думали про те, які в нас є, які є мрії, як їх досягти. І оце все малювали. Малювали планети мріями тоді з ними. І вони були такі різні. Ну, там фантазія дітей взагалі вражає. Дуже вражає. Тому ми продовжуємо це робити, тому що ми дорослі, здається, але кожен раз, коли ми отримуємо ці малюнки, ми просто всі наші, ну, вся команда, ми сидимо, роздивляємося, тому що стільки деталей цікавих, стільки такого щось, воно здається навіть іноді непомітно, але якщо розглядати, то це дуже багато. І другий етап – це, ну, друга складова, чому варто взяти участь, тому що наразі діти дуже потребують цього спілкування і цієї єдності, щоб вони відчували, що вони, ну, все нормально, вони є друг у друга, ну, один в одного, вони можуть надіслати якісь свої позитивні думки, позитивну енергію іншим учасникам. І я думаю, що це дуже приємна така штука в свій день народження від когось з іншої країни, можливо, навіть отримати такий малюночок. І все ж це буде не просто малюночок, там будуть слова, теплі слова, побажань для там, здійснення якихось бажань своїх, там, мрій. Тому вважаю цю ініціативу дуже позитивною і закликаю батьків долучити своїх дітей, дати їм пензелі, фарби. Це багато часу не займе, але це точно така позитивна активність. Вікового обмеження точно немає? Чи є? Та немає, здається. Ви знаєте, я щось не впевнена, але ми ніде такого не писали, мабуть, немає. Може, скоріше за все, до 18-ти. Ну, до 18, mm-hmm. Так. Найчастіше ми в своїх конкурсах дитячих малюнків від 3 до 17 років приймаємо роботи. Тому що старше 17 – це вже не конкурс дитячого малюнку. Так, вони це вже такі досить дорослі. І ми, до речі, іноді отримуємо навіть від дорослих, коли вони бачать ці наші ініціативи, вони кажуть, ну, так мені більше, але можна я також намалюю? Бо дуже цікаво. Такі у нас є звернення. Але саме ці активності, вони більш для діток. Клас. Дуже цікава ініціатива. І дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. В наших гостях, нагадую, сьогодні була Катерина Логінова, координаторка заходів громадської організації Асоціація «Ноосфера». Говорили про проєкт, в рамках якого діти з України, Європи та Америки діляться космічними малюнками власне, один з одним, отримують їх на день народження. Телеканал «Відкритий», Анна Грабенчук. Дякую, що були з нами.